Вітаю, студія. В центрі Єревана вже шостий день триває протест проти підвищення цін на електрику, який вже охрестили тарифним майданом. Люди перекрили проспект Баграмяна, на якому розташована резиденція президента Вірменії Сержа Саргсяна. Їх обурило бажання місцевої компанії-монополіста, яка належить Росії, майже на третину підвищити платню за світло. Ми где-то на 40% частично станем бомжами. То, что я сейчас, например, плачу 15 тысяч, например, за свет, я уже тогда буду платить 20 тысяч, 25, 30. Это летом. А вы представьте, что будет зимой. Это катастрофическое. Уже не знаешь, не то вешаться, не то бунтовать. Це стихійний мітинг. Лідерів та організаторів тут виокремити важко. Характер протесту здебільшого соціально-економічний, жодного політичного гасла чи вимоги. Проте самі учасники акції припускають, що політичний вибух тут не за горами. Армения не свободная страна. У нас на протяжении 20 лет фальсифицируются выборы. И у нас всегда нелегитимная, слабая власть. И все иностранные государства, что хотят с нашей властью, то и делают. Они могут сказать, иди в Европу, наша власть идет в Европу. Путин скажет завтра, возвращайся назад, они возвращаются. Нам надоело это. У пресі вірменський протест останніми днями дуже часто порівнюють з Майданом українським, хоча ззовні якась схожість справді є, але такі паралелі тут не схвалюють, бо дуже налякані російською пропагандою і не бажають такого самого трагічного фіналу, який був у Києві. Дуже багато не хочуть взагалі слухати тут слово «Майдан». Взагалі. Потому что Майдан вызывает негативное ощущение у населения. Это дело рук российской пропаганды. Потому что есть страх и потому что люди боятся, что вот, мол, здесь всех расстреляют, как расстреляли на Майдане. Наразі спецпризначенців поблизу мітингу не видно. З іншого боку проспекту стоїть спецтехніка, зокрема водомети. Від мітингувальників їх відміжовує імпровізована барикада зі сміттєвих баків. За периметром чергують лише патрульні, хоча активісти певні, що і серед них є перевертні. Среди протестующих, естественно, есть очень много внедренных. Здесь работает КГБ, это очевидно. Здесь работают титушки, здесь работают ватники, здесь работают агенты влияния. И мы очень сильно опасаемся, что власти хотят управлять, власти хотят маніпулювати. У день одному протестувальнику стало зле. За попередньою інформацією, він отримав сонячний удар або його здолала перевтома. Чоловіка одразу забрала швидка. Ну і надвечір тут трохи зіпсувалися погодні умови, дуже дощить і дуже вітряно. Але навіть попри це на проспект безупинно прибувають нові протестувальники. Як свідчать попередні дні, надвечір мітинг розростається, адже сюди після закінчення робочого дня постійно приїжджають люди. Ми продовжуємо працювати в центрі Єревана і більше інформації вам розкажемо вже о 22-й. Студія. Олексій, дякую. Це був Олексій Сімаков, який стежить за Майданом в Єревані.